Сьогодні ми започатковуємо таку традицію для України іфтару саме на офіційному рівні разом з нашими воїнами, з нашими героями, з присутніми воїнами-мусульманами, разом з меджлісом кримсько-татарського народу, разом з представниками всієї мусульманської спільноти України. І цим ми стверджуємо всі, що Україна цінує кожну людину, цінує кожну спільноту. Різноманіття, закріплене повагою, є частиною, я вважаю, характеру незалежної України. На жаль, на землі Криму зараз під російським триколором панує зло. Приниження, репресії, вбивства, війна. Але там, де почався шлях зла, саме там на нас чекає, я впевнений, і перемога. Перемога над цим злом. Ми повернемося в Крим, і тоді світу повернеться спокій, бо агресор програє. І сьогодні, пане президенте, я хотів би передати вам від своїх співвітчизників в окупованому Криму найтепліші побажання і вдячність за все, що ви робите для відновлення законних прав кримських татар для мусульман України. Та за вашу тверду позицію, що війна не може бути закінчена до звільнення останнього метра території України, до звільнення Криму.